Слава Україні! Ми, бійці добровольчого полку Азов, дізналися новини про те, що представники арабського світу споплюжили честь та гідність двох неповнолітніх українських дівчат. Ми вимагаємо від так званих правоохоронних органів негайно розслідувати дану справу та покарати всіх винних зі всією строгістю та справедливістю українського закону. І якщо дані вимоги не буде виконано, тоді за справу візьметься український народ. І запам'ятайте, що за ті брудні купюри в ваших руках ви заплатите набагато дорожче. Слава нації! Смерть ворогам!